Попередню катастрофу нічому не навчили. Чергова зрада. Ще один арсенал у повітрі. Зруйновані домівки. Мільярдні втрати для держави. Користувачі соцмереж ділилися своїми думками щодо вибухів на арт-складах. Сидимо на даху своєї п'ятиповерхівки. Навіть тут видно, як горить і як піднімаються в небо снаряди. Не спимо з четвертої ранку. Бідні люди там. Багатьох вибухи розбудили серед ночі. В 4 утра залетіла дочь за слізами в спальню. «Мама, ти слышишь, что-то взрывается?» Взрывна волна була така, що окна і квартира дрожали. Мислі пролетіли різні, поки появилась інфа в інтернеті. Діти, пенсіонери, молодь ховалися в підвалах та погребах. У соцмережах постять фото. У будинках вибито шибки, двері. Село Августівка поблизу військових складів СМТ «Дружба». Наслідки пожеж та руйнування. Що там в Дружбі і Дзюбівці, залишається тільки гадати. На фото хата моєї бабусі. Її ще не знайшли. Головні будівлі Ічні вціліли. Хочу розвіяти деякі чутки. Вокзал, авіас, четверта школа, лікарня. Цілі. Наразі тихо. Снаряди падали на подвір'я місцевих жителів. Приліт із воєнбази. Дякую уряду за нашу безпеку. Родичі шукають у соцмережах один одного. Допоможіть знайти Левенець Любов Григорівну з Августівки. Користувачі соцмереж шукають і домашніх улюбленців, адже собаки та коти, лякаючись вибухів, тікали з домівок.